У регіоні працягується уборка кукурузи на зерні. Зараз роботи завершені приблизно на 40% площів до плану. Середня ураджайність на даний момент 67 центнерів з гектара. По-ранішому найвисокий показчик у аграріїв Мазирського району – 85 центнерів. Лідер по темпах робот – Кармянський район. Агульна намолота в області зараз складає більше як 130 тисяч тонн. Протягується і уборка бульби. Роботи завершені амаль на полові площі. Накопано свыше 52 тысяч тонн. Урожайность складает 232 центнера с гектара.